намагаються повернути гроші, вкрадені. Як ніколи є унікальний шанс для таких рішень, але дуже важливо, щоб я не можу дати відповідь, бо очевидно, це не всі дані нам доступні. Все залежить від взаємодії української влади з іншими країнами, тому що ми такого ми ще не бачили. Ви ніколи не пам'ятаєте подібно, щоб люди консолідувались, нам готові дати технічну, фінансову допомогу, проводять конференції з точки зору повернення боргів. І я думаю, що великою мірою від того, наскільки наша влада буде співпрацювати з іншими країнами, додаючи відповідні матеріали, залежить повернення цих коштів. Це дуже важливо. Воно важливо не з точки зору того, що це вирішить наші проблеми. Воно вирішено з моральної точки зору і з точки зору відповідальності людей, які повинні знати, що в кінцевому рахунку будь-які спроби використання шахрайських схем для власних інтересів закінчиться погано. Не тільки виїздом за кордон з блокуванням, але й тим, що вас позбавлять цього майна. Бо арешт стосується не тільки рахунків. Арештовані активи. Активи – це гроші і матеріальні цінності, тобто підприємства і так далі. А про які суми йдеться, можна сказати? Ну, звичайно, вам ніхто цього не скаже, тому що я не знаю. Я ж бачу з інформації, так само, як ви чуєте, публікували дані по Британії, по Швейцарії, але я думаю, що це не маленька сума. А якими грішми зараз Янукович користується, коли там заблокував? Чого дане? Ви даєте мені питання, на яке я відповідь дав. Звичайно, я не знаю.